Я міг би відкрити компанію і назвати її Симон Петлюра Enterprises, а себе записати як Степан Бандера. Насправді російська економіка вибухає. Росія стала бандитською державою, якою керує, по суті, кримінальна банда довкола Путіна. Чи справедливо буде сказати, що The Independent є дещо проросійською? Якщо я скажу щось публічно про цих людей у Лондоні, я ризикую отримати позов. Всім привіт! Це Радіо Свобода. Мене звати Сашко Шевченко. Сьогодні ми поговоримо із британським журналістом, публіцистом, а віднедавна і політиком Едвардом Лукасом. Едвард є експертом з політичного та економічного життя Росії. Зокрема, багато висвітлював тему брудних російських грошей у Сполученому Королівстві. Тему, яка заграла новими барвами у Лондоні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З Едвардом Лукасом ми поговоримо про те, чому Захід не хоче вводити проти режиму Путіна так звані вбивчі санкції, чи є проросійською британська газета The Independent, та чому в Британії може бути небезпечно публічно висловлювати свої думки про Романа Абрамовича. Та спочатку я закликаю вас поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Уряд Бориса Джонсона має представити новий законопроєкт про економічні злочини, який буде покликаний вивести клептократів і брудні гроші з Британії, включно із тими, хто пов'язаний з Володимиром Путіним. Як ви оцінюєте ініціативу і чи вона допоможе? It's really late and it's still too little. Цей крок дуже запізнився, і цього явно недостатньо. У лондонському сіті завжди опікувалося не лише російськими клептократами, але і хитрими багатіями з усього світу з 90-х і навіть раніше. І незважаючи на те, що уряд Бориса Джонсона навідмінно виконав задачу із постачання Україні зброї, він дуже повільно брався за проблеми у нашій фінансовій та законодавчій системі, яка дозволяє великим сумам грошей потрапляти в країну фактично анонімно. Тож ми насправді не знаємо, звідки вони з'явилися і кому вони належать, а потім за ці кошти купується політичний вплив, що також погано. Тож я боюся, що це велика проблема для Британії і Бориса Джонсона, який лише трохи торкнувся цієї проблеми, але не знайшов серйозного вирішення. And Boris Johnson has just nibbled at the edges of it rather than dealing a really serious, bring a really serious solution. Але що вам здається, треба було зробити інакше? Well, you need first of all to change the law. По-перше, треба змінити закон і серйозно його змінити, щоби більше не було анонімних кампаній. За той час, що ми говоримо, я вже міг сходити у реєстраційну палату і зареєструвати кампанію з фейковими або вкраденими даними. І я не матиму проблем із законом, бо немає перевірок тої інформації, яку їм надають. Вони просто записують усе, що їм кажуть. Я міг би відкрити компанію і назвати її Симон Петлюра Enterprises, а себе записати як Степан Бандера. І ніхто не перевірить. Це смішно, і це має змінитися. Ми маємо значно жорстокіше контролювати джерела коштів. Коли люди приходять із великими сумами грошей, ми маємо запитати, де ви взяли ці гроші, що ви для цього зробили. Нам потрібні ефективні органи боротьби із економічною злочинністю. У нас немає чогось на кшталт ФБР. У нас є лише маленькі агенції, жодна з яких не може впоратися із серйозними економічними і фінансовими питаннями. Плин кадрів дуже високий, зарплати низькі, експертиза низька. А інша сторона має прекрасних адвокатів, дуже добре оплачуваних. У результаті ми просто не можемо притягнути до відповідальності порушників на цьому фронті. Тож, як от ви в Україні заговорили про деолігархізацію, я гадаю, Британії нам теж потрібна деолігархізація. So we need, just like you in Ukraine talk about de-oligarchization, I think we need de-oligarchization in Britain as well. The Independent місяць тому опублікували статтю, в якій посилаються на звіт розвідки, в якому йшлося про те, що українських військових беруть масово у полон, і українська армія зазнає великі втрати. Це викликало жваве обговорення в Україні, і деякі коментатори казали про те, що це може бути російська інформаційно-психологічна спецоперація. Чи справедливо буде сказати, що The Independent є дещо проросійською, особливо враховуючи, що вона належить російському мільярдеру Лебедєву?
Well, first of all, I used to be a correspondent for The Independent in its heyday, in its glory days. Я був кореспондентом з The Independent у його найкращі часи. І це була видатна британська газета, яка відіграла велику роль, зокрема і в падінні комунізму у Східній Європі. Олександр Лебедєв, який є колишнім співробітником КГБ, купив The Independent за 1 фунт у 2010 році, а ще раніше він купив головну вечірню газету в Лондоні The Evening Standard. Потім він передав контроль над цими виданнями своєму синові Євгенію Лебедєву, який дружить із Борисом Джонсоном і який отримав місце у Палаті лордів. І щодо цього є купа питань. Чому ми дозволили, щоб ці дві, а насправді більше, бо є й інші видання, важливі загальнонаціональні газети були придбані деким, хто має коріння в КГБ? І чому Євгеній Лебедєв отримав місце у Палаті лордів? Борис Джонсон так насправді і не пояснив свою дружбу із Євгенієм Лебедєвим. А нещодавно стало відомо, що одразу після саміту НАТО, коли Джонсон був міністром закордонних справ, він поїхав до палацу Лебедєва в Італії без державної охорони. Це був абсолютно приватний візит, що суперечить усім протоколам і правилам. Я не бачив жодних чітких ознак, що The Independent та інші видання Лебедєва займають конкретну проросійську позицію. Я не думаю, що це буде справедливим припущенням. Я гадаю, інколи людям, які критикують Лебедєва, складно потрапити в цю газету, але це справедливо і для інших медіавласників. Вони використовують свої газети для власного піару. Але я все ж вважаю, що це ганьба, що Лебедєв засідає у Палаті лордів. Це ганьба, що родина Лебедєвих контролює газети. І це ганьба, що Борис Джонсон нічого з цим не робить. Disgrace that Lebedev's in the House of Lords. I think it's disgrace that the Lebedev family controls newspapers, and it's a disgrace that Boris Johnson hasn't done anything about it. What is the role of... Якою є роль Романа Абрамовича у російсько-українських мирних переговорах і що він намагається робити, аби уникнути ще більших санкцій? sanction than he's now? Well, I'm in difficulty here because if you say anything. Що ж, це для мене проблема, бо якщо я скажу щось публічно про цих людей у Лондоні, я ризикую отримати позов. А я хотів би сказати такі речі, які я не можу сказати, бо я не хочу отримати лист від адвоката з вимогою довести ті факти, про які я скажу. Ми дуже обмежені у цій країні через наші закони про наклеп. Не лише тому, що вони більш дружні до позивачів, але і тому, що йти в суд фантастично дорого. Plaintiff to the person who's making the complaint, but also because going to court is fantastically expensive. Maybe you can... Можливо, ви можете розповісти про його імідж у Сполученому Королівстві, як його сприймає суспільство? Я гадаю, єдине, що я можу сказати, це те, що він дуже турбується про свій імідж. What do you... Як ви гадаєте, що люди на Заході не розуміють про те, як мислить Кремль? Well, I think that the West starts from Я думаю, Захід часто займає позицію невігластва, зарозумілості і самовдоволення. Також є велика доза жадібності. Тому ми не хочемо розібратися з тим, що насправді відбувається в останні 30 років, і як Росія стала бандитською державою, якою керує, по суті, кримінальна банда довкола Путіна, які дуже добре крадуть гроші в Росії і експортують їх за кордон, де частину з них вони зберігають у безпеці, а частину витрачають, щоби купляти політичний вплив. І вони стають друзями із західними політиками, пропонуючи їм прекрасні посади директорів газових компаній чи ще щось подібне. Але коли ви тверезо сприймаєте це, то ви розумієте, що це бізнес-модель. І я завжди раджу дивитися «Клан Сопрано», а не читати Достоєвського, якщо ви хочете зрозуміти, як насправді все влаштовано в Росії. І я думаю, ми нарешті прокидаємося, але цього недостатньо. Я думаю, просто немає стратегічного мислення щодо Росії. Що буде після Путіна? Що буде, якщо Росія колапсує? Або там відбувається якась різка зміна політичного контролю? Що ми будемо робити із ядерною зброєю? Що ми робитимемо із Китаєм? Чи ми хочемо, щоб Росія розпалася, як Югославія? Чи ми хочемо, аби Росія залишалася у нинішньому складі? Яке наше мислення? Який в нас план? Я зустрічаю людей з Естонії, Латвії, Литви, Чеської Республіки, які багато про це думають. І точно українці про це думають. Але я не бачу достатньо стратегічного мислення на Заході. Ми ледь сформулювали ці питання, але не почали навіть думати над відповідями. started working out the answers.
Well, the foreign policy... The Foreign Policy нещодавно опублікували аналітику із назвою «Насправді російська економіка вибухає». Вона фокусується на розвінчуванні міфів, що нібито російська економіка може встояти під західними санкціями. Як ви гадаєте, як саме санкції мають спрацювати і які зміни це викличе всередині Росії? Inside Russia. And I think absolutely, yes, the sanctions. Я вважаю, що санкції точно вражають російську економіку. Недостатньо, щоб збити макроекономічні показники, бо рубль досі тримається, а Росія продовжує заробляти багато грошей завдяки експорту нафти, вугілля і газу. Але, я гадаю, їхня здатність імпортувати необхідні деталі у їхній лінії поставок дуже скоротилась. Вони, звичайно, намагаються обійти це завдяки своїм іранським та китайським друзям, але це додає їм проблем. Тож я вважаю, що в нинішній ситуації для Росії було б раціонально взяти паузу. Їм потрібно кілька місяців, аби відновити свої ланцюги поставок, відремонтувати техніку, перебудувати підрозділи, об'єднати ті, які зазнали великих втрат. У військовому плані це буде дуже відчутно для Росії. І я б не хотів би бути тим генералом, який піде до Путіна і скаже йому, що армії потрібна пауза. То чим довше Росія викладає цю паузу, тим більш вразлива вона стає до українського контрнаступу. А це, здається, те, що ми вже бачимо на півдні навколо Херсона. Тож я гадаю, перед Росією стоять кілька складних рішень, але вона досі через свій великий розмір має потенційно серйозні переваги. Decisions, although it's still because of its size, has potentially considerable advantages. Why is... Чому Захід боїться спровокувати Путіна? I think that the West is still coming to terms with the idea that we're going to have. Я думаю, Захід досі намагається змиритися з тим, що нам таки доведеться протистояти Путіну рано чи пізно. І якщо нам доведеться йому протистояти, то краще зараз, поки ми досі маємо Україну як державу, що функціонує, із 40 мільйонами населення і контролем над принаймні 3/4 своєї території, ніж чекати, поки Україну зруйнують, і тоді доведеться мати справу із Росією у Балтійських країнах чи ще де-інде. І, напевно, багато людей на Заході думають про такий собі третій варіант – здобути тривале перемир'я, тож, мовляв, націльмося на це. Я не думаю, що ми матимемо довготривале перемир'я, але через цей психологічний страх ескалації і небажання стикатися з реальністю є також і страх підіймати санкції з боку Заходу. А я вважаю, що ми могли б зробити набагато більше. Я би підтримав глобальне ембарго на весь російський експорт. Якщо ми не можемо зробити це, можна встановити максимальну ціну і сказати – це нове мито. Ось ціна, яку ви маєте заплатити, щоб Росія припинила отримувати надприбутки, зокрема від продажу газу. Я би підтримав відкликання ліцензій для всіх пристроїв на Apple, Microsoft чи Android у Росії. Видати такі оновлення програмного забезпечення, які вб'ють ці пристрої, перетворивши їх на цеглини. Є багато всього, що ми можемо ще зробити. І від цього нас стримує не економічна слабкість. Ми значно більші за Росію. Захід має сумарний ВВП у 40 трильйонів доларів, а Росія – 1,3 трильйона. Тож ми у 30 разів більше за Росію в плані ВВП. Нас стримує брак політичної волі. І я роблю свій внесок в те, аби згенерувати цю волю. Постійно звертаюсь до політиків і роблю усе можливе в медіа та деінде. Media and elsewhere.